Вітаю усіх, хто цій порі дивиться Суспільне, інформаційну картину. Доповнить програма «Тема дня». І упродовж наступних півгодини ми будемо говорити про таке. Депутатський корпус Черкаської обласної ради не підтримав зміни до перспективного плану громад. А це означає, що 24 нові об'єднані територіальні громади не можуть розпочати свою діяльність. Ще 4 існуючі громади чекають на приєднання 8 сіл. Якими аргументами оперують депутати та які наслідки чекають на громади, якщо владці зволікатимуть із рішенням? Про все це піде мова далі. Хочу відрекомендувати вам моїх співрозмовників. Це Сергій Слинько, директор Черкаського підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго вам вечора. Вітаю. Та пані Ірина Бодяненко, сільська голова села Сагунівка. Вітаю. Дякую, що ви з нами. Та для початку я хочу попросити пана режисера вивести на екран мапу Черкаської області. Вона відображає картину добровільного об'єднання територіальних громад в регіоні. Отже, зеленим кольором виділено створені об'єднані територіальні громади, їх 26. Помаранчевим – 24 громади, де подано клопотання на ЦВК щодо призначення виборів. 5 громад, їх позначено жовтим кольором, отримали позитивні висновки облдержадміністрації щодо приєднання. І 3, їх позначено червоним, там створено спільні робочі групи по опрацюванню проєктів рішення про добровільне об'єднання. Отже, пане Сергію, якщо узагальнити інформацію, то наскільки мапа області змінилася за останній рік? Кардинально змінилася. Якщо 15-й рік мали ми 3 громади, 16-й – 3, минулого року 20 громад, цього року аж 24. Це перше місце в Україні по кількості новостворених громад. Але маємо проблеми зараз із призначенням виборів у цих громадах ЦВК. Як відомо, не призначили їх в серпні, як це планувалося, і зараз плануються вибори на грудень. І також маємо проблему із перспективним планом. Бо якщо не буде змін до перспективного плану обласною радою, то виникають проблеми із отриманням прямих бюджетних відносин, відповідно фінансів, цими громадами з 1 січня наступного року. Маємо про це намір поговорити детальніше. Станом на сьогоднішній день, чи лишився в Черкаській області, бодай, один регіон, де не створено жодної об'єднаної територіальної громади? Є в нас Христинівський район, де немає жодної громади, і Монастирищенському, здається, також ще немає жодної громади. А на те є об'єктивні причини? Ми виїжджали в усі абсолютно райони, спілкувалися із жителями, сільськими головами, з депутатами, із районної ради, з сільськими радами. Люди, мені здається, що вже дозріли до того, що реформа є, але поки що не можуть між собою домовитися, в якому форматі вони б хотіли бачити ці громади. Тобто багато громад, які лідерів громад, які бояться виборів, можливо, да, деякі з них не можуть домовитися, хто буде адмінцентром серед цих громад. Тому і гальмується процес. Дякую вам за відповіді, пані Ірино. Чи можна стверджувати, що в тій громаді, яку представляєте ви, об'єднання відтерміновувалося з об'єктивних теж причин? Ну, ми взагалі обурені, тому що якщо раніше нам пропонували і люди не хотіли об'єднання, категорично. От нам пропонували в Леськи. Ну, не одна людина в селі не сказала, що вона хоче в Леськи. І тут, коли, ну, а Топилівка нам давно вже робила предложення, щоб ми взяли її до себе. І, ви знаєте, я ждала, коли люди зазріють і дійсно приймуть таке рішення. Тому що відповідальність не повинна бути тільки на мені. Відповідальність повинні вся громада бути на те рішення. І коли вже всі вирішили, що ми будемо створювати громаду, тут неочікувано Боровиця нам подала пропозицію до нас приєднатися. Тому що, ну, Чигирин, він такий депресивний, і вони не хочуть йти в Чигирин. А так як наше село все-таки Черкаський район, і до місця ближче, і вони коло нас розташовані ближче, і послуги вони отримують, вони, лікарню вони їздять, ЦРЛ, Червону Слободу, то, ну, чого, їм дуже це вигодно. І ми зраділи, дійсно, зраділи, що ми побачили, що громада повинна бути непоганою, ну, як спроможною. І якщо там люди, які, кого виберуть і создадуть хорошу команду, я думаю, вони зможуть, ну, подолати перешкоди. Може, це буде не зразу, але я думаю, якщо люди, боровиці, взагалі вони дуже такі, знаєте, вони об'єднані, вони
Мене навіть вони поразили. Вони готові щось міняти, робити. Ну, молодці просто. А що гальмувало людей, що вони аж до цього часу чекали з своїм рішенням? Люди думали, а може ж якось пронесе, а може не буде цих об'єднаних громад, а може воно не станеться. Знаєте, я вам скажу, чого? Ну, ось у нас були реформи поліції, медицини, пенсіонна реформа. Ну, ви бачите, який жах вийшов з цих реформ. Люди просто не довіряють владі, ну, зовсім не довіряють. І тому вони вже не вірять ні в що. Я вам скажу. Вони всього вже бояться. Вони бачать, що те, що робиться зараз, ну, за 27 років такого, ну, не було. Які ж аргументи примусили їх передумати? Які? Тому що вони зрозуміли, що не буде півкраїни жити об'єднані, а півкраїни – ні. І вони зрозуміли, що тоді їх не спитають і туди загонять, куди їм не хочеться. І це їх спонукало зробити вибір, скоріше всього. Ну, і вони на правильному путі. Отже, якщо все буде гаразд, то навколо Сагунівки об'єднається скільки сіл? Два села. У нас буде громада 5700 чи 5900, не буде, 5700. Це непогана громада. У нас все спільне, у нас перебережна зона спільна, у нас дорога спільна, і нам, у нас родичі там. Якось це так поріднено буде, дуже здорово. Але, знаєте, нас так це обурило, що спочатку нас уговарювали вступити в громади, тут люди вже созріли, хай навіть пізно. Да, я шкодую, що ми скільки подавали на ДФРР, ми писали багато грантів, ми нічого не виігрували, тому що ми не об'єднана громада. Я шкодую за цими грошима. А з другої сторони, слава Богу, що люди до цього прийшли самі. Їх ніхто не гнав. Це їхнє рішення. Нас обурило те, що обласне управління не внесло нас перспективний план. Хоча в них був час. Да, вони не порушили закон. Бо треба було за 20 днів подати документи. А у нас вони були получені 17 серпня. А, ну, там вийшло 17 робочих днів. Але в законі не сказано, що не можна було робити поправки. В течение 20 робочих днів вони могли зробити поправку, але вони не захотіли цього робити. Для нас це дивно. Пане Сергію, що маєте прокоментувати з цього приводу? Хочу сказати про те, що депутати дійсно мали змогу внести правки протягом всього періоду, протягом сесії, і ми про це говорили з депутатами. Але чомусь голова обласної ради говорив, що це буде незаконно, хоча є закон України про статус депутатів місцевих рад, є стаття 19, де пунктом 4 передбачено, що депутати мають право до будь-якого проекту рішення під час сесії вносити свої правки і у форматі обговорень. Ось. Чому депутати не проголосували тоді? Мені здається, бо багато факторів грало, багато інтересів самих і депутатів теж грало. В нас Черкаська область єдина, хто розробив отакі аналітичні матеріали, де кожна громада з усіма цифрами, які є в перспективному плані, розробили його департамент регіонального розвитку обласної адміністрації і НАС центр, де депутати мали змогу не лише подивитися карту, як це буде виглядати, а ще й зрозуміти, які фінансово-економічні показники кожної із перспективних громад передбачені. Тому депутати мали дуже широку інформацію про громади, можливо, це також певною мірою зіграло. І безумовно зіграло, мені здається, що більше всього зіграло емоційний фактор, коли був присутній люди із села Яблунів, які в персональному плані були передбачені в іншому форматі, чим рішили самі люди. Да, були в обласній державній адміністрації підстави так вважати, бо вони мали рішення депутатів ради, яке не зовсім відповідає критеріям всім. Тобто там підписано було не головою, не секретарем без печатки, було підписано просто одним з депутатів. І зараз там тривають судові розборки в громаді щодо цього рішення, бо це рішення, по суті, скасувало попереднє рішення ради і попереднє рішення громадських обговорень про об'єднання з Кановом. Але люди все-таки хочуть бачити себе і з Кановом, і вимагали, щоб вони були внесені в персональний план, так як вони хочуть, так як це було на сходках. І представники цієї громади були присутні на... Були присутні, так, і вимагали. Цей фактор зіграв. Були присутні жителі Сагунівки, які вимагали, щоб їх включили. І також були присутні ще деякі голови районних рад, які не були згодні з тим, як в персональному плані відображені їхні громади. Тому отака от емоційна величезна складова зіграла злу шутку, як то кажуть,
І взагалі Прецедент-план не був проголосований. Хоча, наголошую, що не було жодних що можна було його проголосувати і наступну сесію внести зміни, якщо деякі депутати вважали, що ці зміни потрібні і вони є доцільними. Я почула вашу думку, а ми вирішили дізнатися думку самих депутатів. Двох з них нам вдалося записати. І ми запитали, зокрема, Вадима Гайовича, депутата Черкаської обласної ради, чому він не проголосував за зміни до перспективного плану громад. Ось як він пояснив свою позицію. Давайте його послухаємо. У нас є ще час для того, щоб напрацювати збалансований проект рішення, який знову ж таки зніме оці акценти, які на сьогоднішній день стоять в декількох районах. Залишилось не так багато проблемних точок у нас, де ми повинні максимально посприяти діалогу для того, щоб потім обласна державна адміністрація могла внести відповідні зміни, які б відображали народне волевиявлення до об'єднання в ті чи інші громади. Тому ми зараз повинні працювати, сідати за стіл, збирати експертну групу, працювати, щоб до наступного засідання можна було повернутися до цього питання і розглянути його по суті і конструктивно. А щодо інших громад, ну, вибачте мене, але ж якби ми ухвалили в такому вигляді, в якому це пропонувалося, це б означало, що депутати, вони потурають тому свавіллю, яке на сьогоднішній день відбувається на Черкащині. Це я говорю зараз про Канівщину, про Канівський район і про село Яблунів. Ви, мабуть, бачили на сесії. Приїхали люди за свої кошти, зібралися грошима і приїхали на сесію протестувати. Ну, скажіть мені, як я можу, як депутат, голосувати, коли стоять ці нещасні люди, яких, вибачте мене, за жаргон нагинають? Я дуже б хотів, щоб ми взагалі не говорили про це сьогодні, ні на сесії, ні з громадськістю. І щоб таких фактів на Черкащині не було. І я вважаю, що ми разом повинні це забезпечити. Обласна державна адміністрація, обласна рада, правоохоронні органи повинні забезпечити максимально прозоре формування громад. Отже, депутат справді говорить про психологічний тиск, який на нього чинили жителі села Яблунів з Канівщини, протестуючи у залі. А на вашу думку, це справді мало місце, так? Це мало місце, і я підтримую абсолютно пана Вадима в тому, що потрібно спільно напрацювати той варіант, який буде задовольняти і більшість. Але з іншого боку, часу дуже багато для цього було. Прес-план ще на початку зібрати думки громади. Так, і щоб депутатам визначитися в форматі, ознайомитися з прес-планом. На сайті він з'явився ще на початку серпня. Я особисто його вже там бачив. Тобто мова йде про те, що головне все-таки не затягнути цей процес до нового року, коли вже буде сформований державний бюджет і коли вже не буде шансу в новостворених об'єднаних територіальних громад потрапити до державного бюджету. Тобто реально, скільки є часу у депутатів для того, щоб зібрати додатково думки громад і пересвідчитися, що все відбувається прозоро? Я сподіваюся, так, як і планувалося під час сесії, які лунали думки про те, що 21 вересня позачергово сесія збереться, чи не позачергова, чи продовжиться ця сесія, бо вона не була закрита, наскільки я пам'ятаю. І депутати повторно розглянуть питання перспективного плану і проголосують за нього, але перед тим все-таки має бути в цей перспективний план внесено вже всі зауваження і всі ті гострі вугли, які виникли під час сесії. І тут, мені здається, що тут не лише от часто чув думки від депутатів, і тут у інтерв'ю чув про те, що обласна державна адміністрація має внести вже перспективний план, який буде задовольняти. Ніхто в депутатів не забирає можливість вносити правки, вносити зміни до проєктів рішення. Хто б їх не виставляв. Це передбачено законом України про статус депутатів місцевих рад. Тобто, який би варіант не внесла державна адміністрація, якщо виникає ситуація, що щось десь та забули, чи не включили, чи з якихось інших причин не потрапили якісь громади, а в цьому є потреба, депутати будь-коли можуть це зробити або внести зміни вже до існуючого рішення, якщо буде проголосований. Тому я б не концентрувався на окремих громадах, особливо на тих, які ще не утворені, а концентрувався більше на тих громадах, які утворені, і в тих межах, хоча б в яких вони утворені, щоб був проголосований перспективний план. Інші всі громади можна буде по ходу допрацьовувати ще до моменту їхнього утворення. Пані Ірино, а чому, власне, представники громади, яку представляєте ви, вважали за потрібне приїхати ось на це засідання і висловити свою думку? Ну, тому що, коли ми утворювали громаду, нам це стоїло теж, з нас крові попили немало.
І ми теж їздили довгий час, переробляли 100 раз документи. Тобто, ну, нам це не сподобалось. Тобто, ну, довгий процес, і вимотали нерви нам. Але ж тому люди і не довіряють, думають, от зараз якісь козні построять, і в нас щось не вийде. І люди самі, тут не то, що я там просила їх, вони самі проявили ініціативу, що вони хочуть проконтролювати це все, тому що довіри немає. І вони бояться, що вони можуть не встигнути до Нового року на вибори. А тоді вже, ви знаєте, вже тоді по перспективному плану всі підуть зовсім не туди, куди хочуть. Тому вони і організовують. Самі організовували машини, сідали в них і їхали. І, ну, як це, голова не поїде зі своїми людьми. Голова повинна бути завжди, щоб там не сталося, вона повинна бути, ну, розділити все зі своєю громадою. Ну, на те її вона давала клятву. Пане Сергію, пан Гайович говорив ще про деяку напругу в регіонах. Про що йдеться? От він вважає за потрібне, щоб ця напруга була нівельована, тоді він спокійно віддасть свій голос. Ну, мені здається, що певною мірою тут напруга створюється тими людьми, які говорять, що просвітний план – це є догмою вже, і що коли буде етап, завершиться добровільного об'єднання і буде воно недобровільним, то в тому форматі, якому просвітний план, в тому форматі і затвердять вже всі громади. Ось. Але це неправда абсолютно. І ми говорили. Бачимо, що навіть ті громади, які утворені, 12 з них, от знову створених, половина, утворено не по персональному плану, взагалі їх не було персонального плану. Тому поки що є можливість утворюватися незалежно від перспективного плану, і вже по факту обласна рада може вносити зміни до нього. Наголошую на тому, що який би не був перспективний план, ми не знаємо, в якому форматі буде далі процес завершення добровільного об'єднання і ті громади, які не змогли об'єднатися, як їх об'єднають далі. Тому тут до персонального плану прив'язуватися не потрібно, хоча, безумовно, він буде братися до уваги. Пані Ірино, щойно пан Гайович висловив припущення, що не в усіх громадах відбувалося формування максимально прозоро. Чи вдалося вам у вашій громаді забезпечити прозорість цього процесу? Ой, ви знаєте, ми взагалі навіть над цим не парилися. У нас все вийшло спонтанно і все було дуже прозоро. Тобто люди за 30 минут, виявляєте, Боровиця зібрала зал 500 чоловік. Позвонила мені, приїхали, нас забрали з юристом, привезли в клуб, бо вони хочуть до нас приєднатися. Тобто ми були самі ошарашені. Як це за 30 минут зібрати таке кількість літом, коли люди на городах, на роботах, ну вони все покинули, уявляєте, це ж як їх допекло, от, що вони всі зібралися, ми відтуда уїхали просто в шокі. Ми хотіли їм зробити пропозицію, але ми чогось подумали, що вони не захочуть до нас йти, бо там якісь свої у них віяння. А тут, тут раз таким наскоком. Тому у нас було все прозрачно. Тим більше, що Сагунівка в Леськи категорично відказалась 100%. Просили худяки приєднатися. Худяки люди хотіли, а тоді щось там сталося, я не коментую, це їхнє вже внутрішнє. І чого вони в ті Леськи пішли, значить, може, вони передумали. Ну, а тут все вийшло дуже прозрачно. Дякую вам за відповідь. Ми також маємо коментар ще одного депутата обласної ради Сергія Воронова. Він висловив свою точку зору. Давайте його послухаємо, прошу. Адже сьогодні децентралізація об'єднання територіальних громад має форму, знаєте, такого феодалізму, коли під певних там олігархів місцевих створюються і нарізаються окремі громади, часто всупереч місцевим жителям. От, власне, депутати Черкаської обласної ради, вони є представниками якраз місцевих громад на обласному рівні, і вони так само чи не найкраще знають, як доволені таким об'єднанням, чи не вдоволені місцеві мешканці. І саме тому виникли такі суперечки на обласній сесії, я так само казав, що той план, який нам запропонували обласні чиновники приймати, категорично не можна, адже він економічно необґрунтовані пропонував громади. Саме тому більшість депутатів не проголосували якраз за цей перспективний план. Ну, я то розумію обласних чиновників, їм ставлять завдання, там, наприклад, під певних, там, певну групу бізнесову людей об'єднати громаду, щоб вони там перемогли на виборах і так далі. Але так робити не можна і треба реально їхати в село, слухати думку людей, і це буде найкращий варіант. І я думаю, за нього проголосують всі депутати обласної ради. Так думає Сергій Воронов. А я хочу запитати вас, чи були підстави у депутатів вважати такий перспективний план економічно необґрунтованим?
Я не знаю, які були підстави пана Сергія Воронова, але усі депутати мали аналітичні матеріали. Безумовно, частина громад зараз у потенційному перспективному плані, вони є із невеликими бюджетами. Ось, але те, що всі громади є потенційно спроможними на перспективу, це було встановлено, тобто це було відображено у цифрах і встановлено бюджетним калькулятором, який розроблений Мінрегіоном. Ось. І якщо брати в середньому, то бюджети перспективних об'єднаних територіальних громад зростуть в середньому 2,6 разів. Я хочу попросити нашого режисера зараз вивести на екран діаграму номер 1. Вона є результатом аналізу фінансових показників 75 громад відповідно до проєкту змін до перспективного плану формування територіальних громад Черкаської області. Його підготував Черкаський центр розвитку місцевого самоврядування. І ми можемо бачити, як змінилися доходи на одного жителя до об'єднання і після об'єднання. А відтак до топ-десятки увійшли Степанецька, Зорівська, Литвинецька, Кропивнянська, Черкаська, Соколівська, Чорнобаївська, Дмитрушківська, Виноградська та Лип'янська громади. А у лідера рейтингу Степанецької громади доходи на одного жителя до об'єднання складають 11305 гривень. А у найбіднішої в лапках Лип'янської громади після об'єднання доходи на одного жителя складуть майже 7204 гривні. Пане Сергію, тобто при умові створення об'єднаної територіальної громади доходи міських, селищних і сільських громад по Черкаській області, ви щойно сказали, мають вирости десь у 2,6 рази в середньому. А, власне, що зумовлює ріст доходів у громад? Можете роз'яснити? Це не означає, що податки будуть платити люди більше, мають платити більше. Це просто ті податки, які зараз сплачуються, і ті видатки, які мають... Це, зараз поясню трошки по-іншому. Тобто все, що платиться зараз, ті гроші, які раніше йшли в районний бюджет, зараз будуть йти в об'єднані територіальні громади після їх створення. Тобто ми просто порахували, скільки коштів буде заходити в громаду на основі тих податків, які платяться зараз. Безумовно, якщо податкові ставки будуть збільшені, чи будуть більше податки на землю, чи буде більше підприємств зареєстровані, то громади матимуть більші бюджети. Але на даний етап 2,6 разів. У вашій громаді також складали перспективний план розвитку, також обраховували, які мають бути доходи. Можете озвучити ці цифри? Так, буде на доход 1,5 мільйона. Ну, півтора, по-моєму, ми читали тоді, ж читали 100 разів. Але я вам хочу сказати, ніхто не може спрогнозувати, як далі буде розвиватися громада. Це буде залежати дуже багато факторів. От команди, яка буде працювати, яка буде думати, як заробляти. От того, наскільки люди будуть зацікавлені в цьому. І, ви знаєте, дуже багато залежить від того, який буде хазяйственник. І спеціалісти повинні бути дуже фахівці високого рівня, для того, щоб громаду підняти на високий рівень. Але це теж можливо. Ви вже уявляєте, як будуть освоюватися гроші, коли вони з'являться у громади? Вже у вас план є такий? Ви знаєте, ми вже подали 9 проєктів на ДФРР. Ми ж участвуємо в грантах, ми сидимо тільки і думаємо, і ми робимо, не тільки думаємо. Ми везде участвуємо для того, щоб десь заробити. Але ви знаєте, у мене працівники сільської ради у нас, я просто ними пишаюся, вони дійсно молодці, вони наскільки переймаються своєю працею, вони всі хочуть, для цього є... Теж мотивація яка? Всім хочеться мати нормальну зарплату, кар'єрний ріст. І всі в цьому зацікавлені. І це дуже здорово. Це людей спонукає до того шукати виход, як заробляти. Отже, починатимете ви з чого? З того, що ми вже починаємо думати, як заробляти, вірите? Ми вже подали і на ДФРР, ми вже і ті села, і Боровицю, і Топилівку попросила подати на ДФРР, так як у них є комунальне господарство, а в мене є там така мрія, це трактор і щепарєз, щоб люди не палили дерева, ветки, щоб це все перебивати на щепу, і його можна реалізувати як топливо, як мульчу, і можна продавати на пілети. Тобто, по крайній мірі, ми дуже будемо хорошо впливати на екологію.
таким способом. І дуже багато у нас всяких бажань, повірте мені. Головне – сконцентруватися і знайти виход із цієї ситуації. Сергію, що маєте додати? Хочу сказати, уточнення зробити, що 1,5 мільйона – це бюджет розвитку. Угу. Ось за попередніми підрахунками, знову ж таки, вони не остаточні. Але якщо брати саму Боровицю, яка війшла в Сванівську громаду, то вона була друга в рейтингу по ПДФО у Чигиринському районі. Наскільки я пам'ятаю, там 10 чи 20 мільйонів тільки ПДФО зайде, яке раніше заходив у Чигиринський район, ще зайде в Сагунівську об'єднано-територіальну громаду, до якої входить і Боровиця. Тому громади, які війшли у Сагунівську громаду, вони є досить фінансово спроможними, досить багатими на фоні аналогічних громад, особливо в Чигиринському районі. Через то я переконаний, що бюджет громади буде гарний, і громада зможе не лише забезпечити потребу тих послуг, які зараз надаються вже у цих населених пунктах, а ще і інвестувати гарно у свій розвиток кошти. А тут громади відсутня громада, оскільки не була вона подана на представний план, але я думаю, що сподіваюся, що вже в наступній книжці і на цю сесію буде Сагунівська і Бужанська громади, які були відсутні через те, що були трошки пізніше утворені, чим формувалися ці аналітичні матеріали. Отже, підбиваючи підсумки всього вище сказаного, якщо депутати віддадуть свої голоси за внесення змін до перспективного плану, то новостворені громади отримують можливість рухатися далі, будуть включені до проєкту бюджету на наступний рік і зможуть розраховувати на отримання державної підтримки. Так. Отже, скільки у депутатів є часу на те, щоб дозібрати інформацію, якої їм бракує, і прийняти визначальне рішення? Мені складно сказати, бо бюджетний процес і формування державного бюджету почався. Почався він у вересні. А на вашу думку, дедлайн він який? Дедлайн, зрозуміло, що до затвердження бюджету, але ідеально було б. Розумієте, після того, коли перспективний план буде затверджений в області, його ще має затвердити Кабмін. І Кабмін визнає громади спроможними на основі перспективного плану в даному випадку. Тобто тут важливо розуміти, що це не остання інстанція. І чим раніше обласна рада затвердить зміни до перспективного плану, тим більше шанси мають громади повноцінно війти в державний бюджет на наступний рік і повноцінно працювати вже з наступного року. Дякую вам. Шановні телеглядачі, це була програма «Тема дня». Говорили про те, що обласні депутати не підтримали зміни до перспективного плану громад, а часу, на жаль, не так багато. Власне, сподіваюся, що ви почули відповіді на свої запитання. Дякую вам за увагу. На все добре.